Доброго денечка. Приїхала тільки що з епіцентра, купила от такі ножиці. Бачите? Стригти. От машинкою я сюди не достригаю. Так раз. Гляньте, ну які класні. Біля забора. От тепер буду стригти. Бачите? І вони, зараз покажу. Раз і повертаються. О, отако робляться. Бачите, ручка тепер така. Якщо хочеш десь біля бордюра обрізати, отако от рівненько. Блінь, така гарненька вербеночка. О, то такі ножички. Дайте я поверну камеру в другу сторону. Ну, чого ти не повертаєшся? Ну, хай буде так. Коротше говоря, 960 гривень. Хотіла купити гардену. Взяла, йшла до каси, якийсь чоловік мене посторонній покликав і каже, положіть, не повертається отут ножиці, каже, на 360 градусів. І якість, звісно, у цієї лучше. Хоч оце Тайвань. От. Так що я купила оці ножички і оці от штучки. Буду вирізати і буде мені з ними легко. І он, дивіться, між кущем. Супер. Я так про них мріяла, про ці ножички. Гляньте, яка краса. І ще я купила, дивіться, бачите, комахи побачила. Зараз я вам зроблю, пождіть. Це ж зараз буде тля. І то по вершечках сидять. То я купила. Оце я купила для теплиці, оце. Оці мурашки зараз тут посію, посиплю, але треба все рівно обробити. І купила брос другий раз. Я їм була посипала, пройшовся дощ, його змило. Слухайте, повилазили. То я купила знову. От. А от тут я купила, щоб на дворі пройдуся по цьому всьому ділі. Це мені дівчина порекомендувала. От. Це сюди. Це сюди, це в теплицю. Оце треба держати, тому що це, дивіться, бачите, це буду рози обробляти їм. І квадрисом теж. Тут воно буде і від хвороб, і від всіх. Вон лазять. Я вам налажу зараз. Отаке. Так що, за ножиці задоволена. Вітер, бачите, яка на голові розпитлихана. Тільки що переділася, бо буду йти в теплицю. От. Вербенка ця кожний день. Красивіша і красивіша робиться. Бачите? І скільки? Це ж я сама її всю сама почеренкувала. Купила три отаких о, маленьких. Їх підростила. Потім кінчики обрізала. Як хто пам'ятає. І ставила в стаканчики. О, нова почта. До мене ще одна штука. Прийшло повідомлення. Поки я знімаю. Он пише, до вас прямує це. Побачите, що я купила. Ай, тут гляньте. Уже скоро. Гортензії. Це мітловидна. Що тут? Тоже ні. Ні, щось сидить, гляньте. Ну. Якась мошка. Я вам насажу. Зараз обробляти. Зараз посиплю від мурашок. А вечором, як сонечко зайде, бачите, сонечко, як сонечко зайде, то я оброблю. Я купила отой пульверизатор, ви бачили. Боже, яка красота! Боже, як воно легенько робить, гляньте. Ох, які запахи. Які запахи, слухайте. Тут така розочка, ви бачите. Вон тут вона більш розцвіла, така. А тут колір похожий, а серединка сама не похожа. О. Бачите? У мене була біда з абрикосами, бачу, що всі повідходили. Прямо за один день було біда стала. І це княжики. Це після цвіту, отака краса. Буде довго воно так. Цей княжик, що я була зламала. Це він виріс в цьому році такий. Я була його нечаянно зламала.
Ну, ця п'єрда ронсарце взагалі. Це третій рік вона цвіте. Посадила манюсінькою. Побачила в Іри Варфоломеєвої. Вона показує рози, показує вона і риси, продає дуже. В неї такі риси. Слухайте, мені лучше туди не заходить. Тому що все хочеться купити. А вже де його садить? Це ж я вже газон спортила. У мене ж клумби наверху, а я вже ж тут, але я не спортила. Я рахую, що я зробила красоту. Моя ялиночка. 6 років їй. Бачите, яка величезна. Там ще одна, он дивіться, там роза. Треба позбирати, бо вони попадали, перецвітають і падають. От, роз в мене багато і всі дуже гарні. Потім вона перецвітає, я обрізаю чи обломую. Дивіться, бачите, тут дві. Я таку беру, перецвіте, раз, обрізала чи обломала. І вже виходить розеточка, отака о. Отаке. Я не вмію по-научному, я роблю так, як я вмію. От. Трохи виходить, трохи не виходить. Тож не всі професори. От, я нікого вчити не собираюся, тому що я не сама добре-недобре вмію. От що знаю, те роблю для себе. Гляньте, це мій такий куточок, це мультифлора. Це таке. Це як зацвіте, побачите, як красиво, які квіти будуть. Тоже бачу, вже сидить якась барахло там. Тут в мене пропала одна. Та що тому кутку. А тут я посадила, дивіться, що зробила, такий кушок некрасивий. Посадила еустому і обсадила цими. Тоже вербенкою, теж зацвітають. От моя гарненька, декоративна. Та, що я показувала в садовому центрі сосна, в мене теж така є. Коніка така. От понападало. Похожа роза, але не така. А ці взагалі. Дивився б і дивився би на них. Так, отут теж, гляньте. Але тут це теж мітовидна, але інша квітка, інша форма квітки. Ота красивіша. Гляньте. Отаке. Добренько, буду закінчувати відео. Бажаю вам всім здоров'ячка. Бажаю всього найкращого. Бажаю добробуту в ваших сім'ях. Бажаю, щоб ця клята війна кінчилася і нас не мучило. Всього до слідуючого відео. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Дуже вам вдячна за коментарі. Дивіться відео до кінця, щоб воно там якось зараховувалось, не знаю. Ну, щоб перегляди були. І підписуйтеся. Дуже-дуже вам вдячна і дуже за все дякую. Бажаю, щоб така краса у кожному домі була. І ще в 100 разів красивіша. В кого? Дивіться, яка я людина. Ніколи в житті я не завидую. Ніколи. Якщо людина має, я навпаки радуюся. Мене душа тоді, слухайте, радуюся дійсно від щирого серця, що люди, щось у них є. Я ніколи не запоминаю, як до кого зайду, постою на одному місці. Мене не цікавить, що там в тебе є, що де там є. Тому що є такі, що зайдуть, вони все перефотографірують. Я навіть не знаю, що там в людей є, і мене не цікавить. Хай в них буде все саме краще. Мені добре те, що в мене є, і ще й мені добре, що в людей є. Отаке, добренько, бажаю вам всім мира, всього самого найкращого. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Дуже-дуже вам вдячна до слідуючого відео. Всього найкращого всім.